Всім привіт! Ви на каналі Сандра Простір. Сьогодні я знаходжуся на Академіка Павлова, де місяць тому, 1 вересня, був величезний приліт. Тоді, в той день, було більше 10 ударів по Харкову. Постраждало дуже багато людей, більше 40. В цій місцині, на щастя, загиблих не було. Але були постраждалі. От зараз так виглядає ця територія. Вже все прибрано, чисто. От, вже все приводять до ладу. Як відомо, в той день було пошкоджено один із супермаркетів в цьому місті, відділення нової пошти, метро, автівки, а також приватний сектор. Чесно, от зараз я йду і досі відчувається запах горілого в цій місцині. І досі трохи так моторошно йти. Ось, але вже все чисто, прибрано. У новій пошті встановлюють вікна тощо. Загалом протягом місяця у Харкові було 53 обстріли і постраждало 200 людей, з них 19 дітей. Це дані Департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради, дані статистики.